Вже цієї неділі зустрічатимемо свято Воскресіння Христового. Щоб розділити радість святкування з нашими військовими, що на передовій захищають цілісність України, сміляни традиційно готують акцію «Великодній кошик». Ми зібрали з просторів Фейсбуку всі світлини, з яких видно, як навчальні заклади Сміли збирали передачі для бійців. У школі номер 2 активом шкільного учнівського самоврядування Ліга активної молоді, членом волонтерського заходу «Добродій», членом «Рою» «Сміливці» спільно з волонтерською групою «Смілянська самооборона Січ» організовано збір «Великоднього кошика». Учні закладу передали великодні паски та побажання для військових, які стоять на бойових рубежах нашої держави. Задля того, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів, які перебувають в зоні ООС, та подарувати їм частинку душевного тепла, в 6-й школі до акції долучилися вчителі, учні та батьки. Джури, Рою, нащадки козаків передали подарунки волонтерам. Учні, батьки та вчителі школи-ліцею «Лідер» зібрали пасхальні смаколики, написали листівки і привітання для наших воїнів в зону ООС. Також ліцеїсти готують до цієї акції сплели літні маскувальні сітки, щоб військові могли їх використовувати для захисту своїх позицій. Активні відвідувачі дитячої центральної книгозбірні, учні 3-го Б-класу гімназії імені Василя Сенатора взяли участь у благодійній акції «Великодній кошик для захисників України». Школярі зібрали смаколики для воїнів, створили вітальні листівки, намалювали малюнки та написали листи, в яких звучали щирі слова побажання: «Дякуємо за мир, вертайтесь додому живими». З добрим серцем, відкритою душею учні, вчителі, батьки, Рій, смілянські козаки школи номер 11 подбали, щоб у наших захисників на передовій теж був великодній стіл, святковий настрій. Передали паски, продукти харчування, засоби особистої гігієни, солодощі, вітальні листівки. Цьогоріч уже всьоме проходила міська волонтерська акція «Великодній кошик для бійців». Студенти Смілянського технологічного фахового коледжу традиційно взяли участь у цій акції. Для бійців на сході наразі важлива моральна підтримка, адже на передову волонтери везуть в основному великодні смаколики, щоб там, на межі між миром і війною, наші захисники змогли відчути смак родинного свята. На шкільному подвір'ї школи номер 7 провели освячення великоднього кошика воїнам ООС. Також колектив закладу цьогоріч приготував пасхальні подарунки морякам катеру «Сміла», який стоїть на рейді у місті Одеса. Цьогоріч великодній кошик для воїнів ООС поповнився запашними пасками, різноманітними смаколиками та писанками, які прикрасять військовий намет та створять святковий настрій. А мистецька школа-інтернат не лише збирала смаколики для військових, а й заклад отримав відзнаку за свою безкорисливу діяльність. Святковим сюрпризом для них стала нагорода – медаль за благодійну діяльність. Завжди підтримували наших захисників, дякуючи яким ми маємо спокійні сонячні дні, написали на сторінці школи мистецтв. Традиційними стали волонтерські акції в підтримці і вдячності воїнам, котре підготували приємні сюрпризи, сувеніри, солодощі для наших захисників і до Великодня. В свою чергу, на сторінці Смілянської міської ради виклали інформацію, що все зібране смілянами вже відвезли адресатам. Міська влада висловила подяку всім, хто об'єднався задля допомоги бійцям в зоні ООС. Всі смаколики, листівки та сувеніри роздали військовим волонтерська група Смілянської самооборони «Січ». Тож, дякуємо за мир нашим захисникам, смачної Пасхи та веселих свят військовим!